Друзі, доброго дня. До вашої уваги. Пальник Донмет 271. Це два напівкольця. Два напівкольця. Навіщо два напівкольця? Для того, щоб, зараз Андрій нам покаже, можна буде отак розкрити, потім ось сюди в трубу, отак трубу завести. Да, якщо труба довга, не така коротка, да, а потім закрити. Отаким чином. Зрозуміли, да? А тепер ми продемонструємо, що правильно виключати перший газ, гарючий чи кисень. Хтось каже гарючий газ, хто каже кисень. Зараз ми проводимо такий експеримент. Запалюємо і перший спочатку виключимо газ. Ні, кисень спочатку. Давайте. Запалюємо. Отак вона горить. Ось, трошки треба прив'язати холодильник. Ось, вийшло на режим. І дивіться отуди, зараз Андрій першим закриває кисень. Закрив, пішов газ такий, а потім закриває газ. Все, потухло. Тепер робимо, знов запалюємо і першим виключимо гарячий газ. І зараз виключаємо гарячий газ. От він. О, і проходить сильний хлопок. Зрозумійте, коли першим виключаєш гарячий газ, то проходить сильний хлопок. Чому? Також розкажу. Ще раз запалюємо. В даному випадку це метан плюс кисень. Метан тиск десь... Скільки тиска метану? Один. Атмосфера. Один бар, да. А кисню 5 бар. Все інше ви регулюєте вентилями. Ще раз. Пальник Донмет 271. І зараз покажемо, як можна нагріти трубу. Це м'яке плам'я. М'яке. Тобто ви будете гріти, це тонка труба з діаметром 110 мм. Стінка десь 2 мм. Це модель така. Це така модель, що можна зробити. І тоді полум'я можна зробити більш потужне і менш потужне. Нагріти до красна, тобто 600 градусів, або нагріти до темно-вишнього кольору, ну десь там градусів 400. Ось, вже стало темно-вишнього кольору. Знімай, Андрюша, знімай. Ось. І вже нагрілося. Зараз ще трошки і розійдеться, і вже не буде таке. Ось як працює пальник. Донмет 271, кольцевий, на два напівкольця, які ви можете від діаметра 50-60 мм гріти до діаметрів 110-120 мм. Ось в такому діапазоні купуйте цей пальник і буде вам щастя. Закриваємо перший кисень, а потім газ. Все, дякую за увагу.